У даному відео буде продемонстровано процес реєстрації заяв про надання соціальних послуг. Реєстрація заяв про надання соціальних послуг відбувається в підсистемі «Єдиний соціальний процесинг» – модуль «Реєстрація звернень» єдиної інформаційної системи соціальної сфери. Для реєстрації звернення щодо надання соціальних послуг потрібно обрати підпункт меню «Отримувач соціальних послуг» пункту меню «Реєстрація». Після цього відкриється вікно реєстрації звернення. У шапці картки реєстратор може змінити дату подання заяви. У блоці «Послуга. Соціальні послуги» потрібно обрати вид послуги. Для цього потрібно обрати необхідну послугу і натиснути на ній, додавши у рядок. Поля «Закон України» та «Статус послуги» не редагуються, вони заповнюються системою автоматично. За необхідності можна додати більше одного виду послуги, скориставшись кнопкою «Додати» та повторити процедуру пошуку та додання послуги до блоку «Послуга. Соціальні послуги». Далі потрібно заповнити блок «Учасники звернення». Для успішної реєстрації звернення обов'язково потрібно обрати тип учасника звернення. При відкритті пустої картки для реєстрації за замовчуванням додається рядок з типом учасника-заявник. Після того, як обрано тип учасника звернення, необхідно заповнити реквізити щодо реєстраційного номеру облікової картки платника податків за наявності або тип документу із запропонованого списку та серію та номер документа учасника звернення за наявності цього документу. За допомогою кнопки «Лупа» за визначеними вище реквізитами здійснюється пошук особи в Єдиному соціальному реєстрі. У випадку, якщо особу знайдено в реєстрі, у блоці «Учасники звернення» буде внесено інформацію про особу, яка наявна в реєстрі. В поле «ЄСР-ID» буде внесено реєстраційний номер особи в Єдиному соціальному реєстрі. Крім цього, до блоку «Документи» може бути додано відомості про документи, які наявні щодо особи в реєстрі. Якщо необхідно додати учасників звернення, треба скористатися кнопкою «Додати», обрати тип учасника звернення з випадаючого списку та повторити процедуру заповнення реквізитів учасника звернення та пошуку особи в Єдиному соціальному реєстрі. Якщо ж особа не знайдеться, то потрібно буде внести необхідні поля для створення тимчасової картки в Єдиному соціальному реєстрі, а саме у блоці «Документи», «Додати» та внести дані щодо документу, який посвідчує особу. У блоці «Учасники звернення» обов'язково вказати тип, серію
і номер документа, дані якого було внесено на попередньому кроці, а також прізвище, ім'я, по батькові та стать учасника звернення. Зберегти звернення. Натиснути кнопку «Редагувати» для переходу в режим редагування. І в рядку учасника звернення натиснути кнопку «Пошук». Таким чином потрібно сформувати повний перелік учасників звернення. Після того, як введено всіх учасників звернення, спеціалісту з прийому необхідно заповнити анкету учасника звернення. Для цього у блоці «Учасники звернення» в стовпчику «Дії» необхідно натиснути піктограму силуету людини. В результаті відкриється вікно «Картка документа» для документу «Анкета учасника звернення». Для учасника звернення з типом «Заявник» в полі «Ступінь родинного зв'язку» завжди необхідно обирати значення «Заявник». Заповнення анкети для кожного учасника звернення є обов'язковим. Після заповнення анкети учасника звернення система додасть обов'язкові для реєстрації звернення електронні шаблони документів до блоку «Документи», а реєстратору потрібно заповнити необхідні з них для конкретного учасника, а інші – видалити, натиснувши у рядку документа кнопку «Видалити». Для внесення атрибутів документів потрібно натиснути кнопку «Редагувати» у колонці «Дії», визначеного для редагування документу. Відкриється модальне вікно «Картка документу». Реєстратор повинен заповнити атрибути документу, а також відсканувати оригінал чи вкласти файл зображення документу. Для збереженої внесеної в картку документу інформації користувачу потрібно скористатися кнопкою «Зберегти». У випадку необхідності додати документ, необхідно натиснути кнопку «Додати» в блоці «Документи», обрати учасника, стосовно якого буде заповнено документ, та обрати тип документу з випадаючого списку. Обов'язково потрібно заповнити один з документів в залежності від того, який з них подано для реєстрації. Заява про надання соціальних послуг, повідомлення, інформація про сім'ю чи особу, яка перебуває у складних життєвих обставинах, акт про надання соціальних послуг екстрено, кризово.
В разі натиснення кнопки «Відмінити» внесена користувачем інформація не буде збережена. Заповнення атрибутів всіх документів є необхідним для успішної реєстрації звернення. Для ручного внесення даних про доходи потрібно обрати документ «Довідка про доходи». Для вводу щомісячних даних потрібно натиснути кнопку «Три крапка». Відкриється вікно «Дані про доходи». Дати періоду у вікні можна змінювати. Після введення даних потрібно натиснути кнопки «Зберегти» у вікні «Дані про доходи». А потім у вікні картка документу. Після цього потрібно відкрити вкладку «Декларація». На вкладці «Члени сім'ї» потрібно заповнити перелік учасників звернення для розрахунку, натиснувши кнопку «Заповнити». Буде створено відповідний перелік учасників, в якому реєстратор повинен заповнити колонку «Тип». На вкладках «Доходи» та «Додаткові джерела існування» за необхідності є можливість ввести дані вручну, натиснувши кнопку «Додати».
Виконавши всі описані дії, потрібно натиснути кнопку «Зберегти», розташовану у верхній лівій частині вікна програми. При збереженні є можливим показ інформаційного попереджувального вікна про незаповненість певних атрибутів чи відсутність деяких документів. Відкриється повідомлення про успішне збереження картки, в якому потрібно натиснути кнопку «Закрити». Після цього звернення отримує номер реєстрації і стануть доступними для друку документи «Заява про надання соціальних послуг» або повідомлення «Інформація про сім'ю чи особу, яка перебуває у складних життєвих обставинах», в залежності від того, який з них було зареєстровано. Роздруковану заяву чи повідомлення потрібно надати на підпис заявнику, після чого відсканувати її, перевести звернення в режим редагування та додати скан до відповідного документу. Та знову зберегти звернення. Для відправки звернення на опрацювання потрібно перейти в режим редагування, натиснувши кнопку «Редагувати». Змінити статус звернення з «Реєстрація в роботі» на «Зареєстровано». І натиснути кнопку «Зберегти». Після цього потрібно час від часу виконувати оновлення сторінки і дочекатись зміни статусу звернення на «Виконується верифікація». Для перегляду стану верифікації потрібно натиснути кнопку «Відкрити протокол верифікації». Відкриється вікно «Протокол верифікації». У випадку, якщо верифікацію не пройдено, реєстратор може власноручно підтвердити її коректність, натиснувши кнопку «Підтвердити коректність». Після цього потрібно натиснути кнопку «Закрити» і оновити сторінку. Буде змінено статус картки звернення на «Передано до органу соціального захисту населення Служби у справах дітей». На цьому реєстрацію закінчено.